Що стосується міністерства, яке я очолюю, для мене є і буде залишатися в першу чергу дві складові. Міністерство інформаційної політики ніколи не буде в країні міністерством цензури чи міністерством корупції. Я про це говорив під час свого призначення, я можу свідчити про те, що зараз це так. Ми не стали ні міністерством цензури, ні міністерством корупції. А якісь реальні кроки, реальні дії, коли мене запитують журналісти, чи можна щось потрогати руками, я кажу, окей, приїдьте на Карачун, приїдьте на Чонгари і потрогайте вежі, які ми здобували, які ми збудували, які не будувалися там десятки років. В той момент, коли в Україні велика економічна криза, коли в Україні йде війна, нам вдалося побудувати, відновити дві вежі, одну на сході України, іншу для трансляції на Крим, де зараз в Криму з'являються українські радіостанції, телеканали, де в тимчасово окупованій Горлівці можна чути українське радіо, українські телеканали завдяки тому, що ми минулого року і на початку цього року здали дві вежі, запустили дві вежі. Одну на Чонгарі, іншу на Карачині. А того контенту, який зараз є, його достатньо? Тобто, ні, недостатньо. Це практичні дії, які ми зараз маємо цього року забезпечити. Для того, щоб мені важливо, щоб... І вежі вони запущені, що працюють повномасштабно? Так, я думаю, що якщо ви зайдете в соцмедіа і поспілкуєтеся, або побачите, наприклад, тих людей, які зараз живуть на тимчасово окупованому Криму. Вони нам пишуть, я вас дивую. То ви почуєте від них реакцію, що нарешті в Криму на півночі можна чути українське радіо, радіо там Крим Реалії, певний контент, який виробляють ваші